Вулиця Січових Стрільців у Києві від ранку заблокована. 25 липня близько 500 активістів перекрили рух транспорту. Там люди вийшли з акцією протесту під стіни фонду гарантування вкладів. Вимагають, аби їм повернули гроші. Ще 23 травня Нацбанк України оголосив банк Михайлівський неплатоспроможним. Із тих пір вкладникам Михайлівського банку не повертають гроші. Таких постраждалих більше 18 тисяч. Це наші акції, це виконання фондом своїх обов'язків. Возмещение денег на депозитных текущих счетах после ввода временной администрации 23 мая. Наши деньги находятся на текущих счетах. Или, если кто успел, переложил на депозиты. По закону фонд обязан их выплатить. Но фонд говорит, что мы эти деньги выплачивать не будем. Активісти упродовж 3 годин блокували вулицю. Утворилися чималі затори, зупинився рух громадського транспорту. На місце події приїхали патрульні, однак врегулювати ситуацію швидко не вдалося. Я розумію, люди інші страждають, але перекривати рух ніхто не має права. Вкладники збанкрутілого банку навідріз відмовилися йти. Кажуть, зрушать із місця лише тоді, коли до них вийде керівництво фонду гарантування вкладів. Навіть намагалися пройти і всередину фонду, однак центральний вхід був зачиненим. Кількагодинний звук сирени та лозунги активістів не дали результатів. Вже по обіді люди рушили пішою ходою до адміністрації президента та Національного банку України. Мітингувальники йшли просто проїжджою частиною. Рух по вулиці Січових Стрільців згодом відновився. Однак Майдан Незалежності, Хрещатик та Інститутська тимчасово зупинялися, доки активісти змінювали місце акції протесту. Багато людей поставилися з розумінням до акції протесту, адже люди не можуть забрати свої гроші. Однак разом з цим було дуже багато обурених киян, адже своїм мітингом активісти буквально паралізували рух на центральних вулицях Києва.